Добрий день. Кров здають. На станції переливання крові з самого ранку черга. У Всесвітній день донора прийшов здати кров і очільник обласної ради Володимир Чубірко з командою. Після реєстрації, аналізу крові та обстеження лікарів – традиційна булка з чаєм. Добре, як в школі. Підготовчий етап позаду. Можна і кров здати. Свято вас. Дякую. Кілька вправних рухів медиків і кров тече у спеціальний контейнер. Норма з особи – 450 грамів. Як себе почуваєте? Знаєте, практично нічого не помінялося. Все, нормальне почуття. Сьогодні Всесвітній день донора, і це важливо бути тут, своїм прикладом показати, що насправді живемо в такий досить складний час, важкий. В державі війна, і сьогодні кров потребують практично всі, як цивільні, а найбільше військові. Я дуже радий, що тут багато військових, і вони самі йдуть здавати кров, їх не треба закликати. Я закликаю закарпатців йти до пунктів здачі крові, здавати кров. Це безпечно, це не страшно, це не больно, а таким чином ви можете спасти життя тих, хто сьогодні воює за вашу свободу, незалежність, за те, що Закарпаття не ранено. Стали донорами, аби надихнути своїм прикладом. Також працівники обласної ради та адміністрації. Дуже чудово. Рада допомогти комусь. І рада, що моя кров може допомогти так само комусь. Не вперше. Здавала, коли ще була студенткою, коли вчилася на медичному факультеті. Потім була трошечки перерва. Потім здавала більш активно, коли в період епідемії ковіду, коли заготовляли плазму перехворівши хворих, які мали високий титр антитіл. Періодично здаю кров. Ну, сьогодні такий день, що треба своїм прикладом, напевно, показувати, що це треба робити всім. У середньому 30 осіб щодня здають кров на станції переливання. Проте потреба наразі удвічі більша. Необхідні усі групи крові, а найбільше з резусом мінус. Щиро дякуємо всім і кожному, хто хоча б один раз долучився до донорської функції. Тому що зараз, особливо сьогодні, сьогоднішній час, дуже нам потрібна кров. Кров, як ви знаєте, поки що не можна замінити ніякими штучними ліками. І єдине, хто має цю кров, це людина, так, що може допомогти своєю кров'ю врятувати або допомогти одужати, подарувати надію людям на одужання, на життя взагалі часто. Зараз особливо це важливо. До слова, посвідчення донора дають після другої кроводачі. Статус почесного донора України – за 40 разів здачі крові, а після сотні присвоюють заслуженого донора України. Проте добрі справи закарпатці та гості краю роблять свідомо і безкорисливо. І не тільки у День донора.